Я приїхала сюди, для мене це був стрес, страх, нові люди, нові вулиці, да? Тобто все нове. Ці дитячі світлини, да, з мого дитинства, тобто вся моя пам'ять, як проходило моє дитинство, навчання, воно залишилося там. Якщо я не буду знаходитися в Русі, я буду постійно думати про те, що було колись. Так, ну це наша школа, в якій я працюю на сьогоднішній день. Я тут працюю, залишаюсь дистанційно. Ну, у нашій пам'яті вона залишається ось такою. Ну, на сьогоднішній день невідомо, що і як з цією школою. Це школа номер 24 з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів міста Бахмут. Я думаю, що, на жаль, її вже там немає. Набережна Бахмутська, вона дуже є класною. Там дуже багато було різних виготовлених статуетків, ці тварини. Її розчистили. Друге місце – це місце Троянд. Така більша кількість троянд була у нас в Бахмуті. І якраз коли це розквітало, дуже-дуже було красиво, дуже гарно. І це найулюбленіші мої міста. В Бахмуті я з 2009 року, я там навчалася, я отримала там освіту, але я була до цього з міста Дебальцев. Ну, я не взяла з собою найцінніше – це фото. Я про це дуже жалкую, да, тому що їх в мене немає більше ніяких ні копій, ні сканів, нічого. Ці дитячі світлини, да, з мого дитинства, тобто вся моя пам'ять, як проходило моє дитинство, навчання, воно залишилося там. Тобто також в Бахмуті все залишилося. Ну, ми знаходимося в Софіївці. Це Дніпропетровська область, а опинилася тут дуже випадково. Це дівчина Тетяна, яка місцева волонтерка, і саме до неї, за запрошенням Тетяни, я приїхала сюди. І вже тут знаходжусь 2 роки, і зараз ми дуже-дуже добре спілкуємося, допомагаємо іншим і підтримуємо, підсилюємо один одного. Ну, ситуація була така, що ми приймали участь в естонському проєкті у справах переселенців-біженців, і ми з Яною стали переможцями цього проєкту. У мене був напрямок виробництво пастили і фріпсів, а Яна займалася бролерушка. Ну, на той момент ми сильно так не перетиналися, я її не пам'ятала, але коли почалася війна, ці естонці зробили нам групу, де вони назвали перекличка, і вони запитували, яка в нас ситуація, де ми знаходимося. Бо в нас же ж там всі були з Лугансько-Донецької області, хтось не виходив уже на зв'язок. І я написала в групі, що в нас є будиночок, і ми могли прийняти когось з ВПО. А чому? Бо ми доглядали за одним, ну, пес там проживав, ми його годували, бо люди виїхали, залишили його. Я поговорила з господарем, вони кажуть, ми не проти, хай приїздять. І Яна буквально через 2 дні приїхала. Вона приїхала зі своєю колегою, з 2 дітьми вони були. Я приїхала сюди, для мене це був стрес, страх, нові люди, нові вулиці, да? Тобто все нове. Я роззнайомилася з цією дівчиною, і вже в квітні в 22-му році ми створили разом благодійний фонд. І тут така для мене приємна відзнака, яка була у нас в 22-му році. Відзнака нашого фонду за нашу роботу, за допомогу, яку ми змогли надати, і ресурсність для себе, для людей, яка була. Тому вона в мене стоїть саме тут, тому що постійно на неї дивлюсь і радуюся. Благодійний фонд, він націлений на те, щоб допомагати звичайним людям, да, внутрішньопереміщеним особам і також звичайним родинам, які опинилися в скрутних таких життєвих обставинах. Ми допомагаємо, був такий перший досвід, це знаходження постілі, подушки, те, що було дуже-дуже необхідно і критичного цього не вистачало. Ну і ми як фонд також знаходимо юристів, да, якщо є потреба, тому що ну, насправді дуже велика кількість питань у людей залишається, да, що стосовно свого житла, щодо роботи, щодо поновлення виплат. Ну, всього дуже багато.
Добрий день. Добрий день. То що, куди ми зараз будемо з вами їхати? Зараз їдемо до Яни на процедури. Як часто ви у неї буваєте на процедури? Доволі таки часто, пару раз на тиждень. Ні, я не місцева мешканка, я під час початку війни довелося виїхати з міста Запоріжжя. Приїхала до своїх родичів, до сестри. Тут живу вже другий рік. Яна – це взагалі дуже така дивна людина. Дивна в тому смислі, що вона, її так багато в цьому житті. Вона така молодець в цьому смислі. Вона сама з Донецької області переїхала сюди, коли в них там біда трапилась. В общем-то, сюди приїхала, почала працювати волонтером. Вона ще вчителька в школі, преподає історію. І шукала я для дитини репетитора по біології, і щось мені неправильну інформацію сказали, що Яна саме та людина. Ну, так от підійшла, познайомилась з нею. Потім вияснилось, вона допомагала дуже багато місцевим людям, допомагала ВПО людям. Ну, вона працює з фондами і допомагала саме, там, підтримка продуктова якась була, були і медикаменти, ну, дуже багато чого. От. Потім вона оце відкрила салон, ми дізнались про це і дуже їй вдячні. Яночка, можна? Добрий день. Це в першу чергу був наш штаб благодійного фонду. Тут ми приймали документи, тут ми намагалися допомагати людям, надавати гуманітарну допомогу. Ну, а наступне – це вже у нас перетворилася як сам масажний кабінет, який на сьогоднішній день функціонує завдяки людині, директору цього приміщення, да, який на сьогоднішній день не бере орендну плату, він дозволив тут працювати безкоштовно. А на цій кушетці це такий матрасик, який можна включати, він пропрацьовує всі наші мишці. І що із цього надали жіночі? Жіночі можливості – це вакуум, це яке я змогла отримати, це пресотерапія, ось ця кушетка. І цей матрас – це також те, що жіночі можливості в Україні, те, що змогли саме перше таке обладнання, яке необхідно було для того, щоб почати працювати. Яна, я вас вітаю. Підскажіть, будь ласка, чи ми можемо домовитись? Яна приймала участь в першому конкурсі міні-грантів, яку ми проводили для жінок всієї України. І її історія вразила, тому що це було її третє переміщення. Це, я називаю, життя заново. І саме ідея в тому, щоб відкрити кабінет, надавати послуги і заробляти, допомагати іншим. Мотиваційний лист був дуже вражаючий. Вона отримала гроші, на які придбала обладнання, а саме для свого кабінету. І я вважаю, що це найкраща підтримка від нас, від фонду «Жіночі можливості» для жінок, які хочуть починати, знаходять в собі сили починати для себе, заради себе і для нової громади. На превеликий жаль, я маю також вже статус ВПО двічі, да, і тому я дуже сильно розумію, що це таке, як це втрачати свої будинки, два, і як далі жити, і що насправді стоїть такі питання. Ми, як Рада ВПО при Криворізькому районі, можемо об'єднуватися, об'єднувати свої сили, да, і допомагати людям. І тому ми, як з різних громад, да, ми спілкуємося, ми проводимо засідання, ми проговорюємо, що є необхідністю. І наша робота – це тим, щоб якось об'єднатися і щось робити разом з усіма, ну також і з адміністрацією. За період двох років ми прийняли майже 500 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кожну людину прийняли і на сьогодні 78 тисяч проживає в Криворізькому районі. Їм ми щодня допомагаємо. Це вже стала частина нашого району. Це наші мешканці. Яна Баришева дуже кваліфікована людина, яка на своєму місці виконує дуже якісно свою роботу і відзиви дуже гарні від людей. От люди допомагають як технічно, так і юридично в цих всіх питаннях. Це, до речі, такий важливий для нас портрет. Він також тут вже знаходиться другий рік, тому що це люди з Бельгії.
які відправили для дітей внутрішньопереміщених осіб подарунки, новорічні подарунки. І кожна людина, яка долучилася в Бельгії до цього подарунку, вони робили упаковочки дуже гарні. І прислали нам такий портрет з такими підписами своїми, тому ми їх також бережемо. Для нас це є приємно, для нас це є знову як відзнака якась, тому що нам довіряють, про нас пам'ятають і нам допомагають. Маленьку кількість часу, на жаль, я можу приділяти своїй дитині, тому що я постійно знаходжуся в якомусь русі. Але якщо я не буду знаходитися в русі, я буду постійно думати про те, що було колись. І для того, щоб цього не було в моєму житті, тому що це насправді дуже важко. Мені треба постійно рухатись, постійно щось робити і постійно бути з кимось, щось, не знаю, робити, щось мотивувати себе, інших мотивувати для впроваджування чогось нового.